Assalamu alaikum, saat 15:30 efirde zaman yayını. Bugün Kırmızıgal'ın 902. kunu devam etmekte. Bu saatqa hazır olgan haberlerinin sizlerine men Şevket Amatulayev tanış etmege hazırım. 2 ай белсе işgal olungan Kırım'dan kaçkan siyasi mabus Yuriy Ilchenko jurnalistlerinin koruştu. Bu vakitqa je o hiçbir izahat bermegen edi. Çünkü ana babası yarmadada edi. Bir kaç kun evvelsi ularını Ukrayna territoriyasına getirdiler. Keçken sene iyul ayında Yuriyni FSB xadimleri yakalap 11 ay devamında tıqqat izolatorunda tutkan edi. O blogger olarak öz yazılarında Rusya tarafından yapılgan Kırım işgaline karşı seslengeni ve Ukrayna şarkında Rusya cenkte iştirak etkeni hakkında yazganları için kabatlangan edi. İyun ayında onu ev hapsine geçirdiler. Çok düşünmeyip o evini terk etip işgal olungan Kırım ile memuri sınırına geçti. Переходив кордон через замінований ліс, навмання лише на Всевишнього були усі сподівання, і я казав, що нехай буде його воля. Як буде, так буде. Головне не потрапити знову до того пекла. Насправді за півночі я пройшов приблизно 200-250 метрів, бо там були суцільні хащі. Іноді 5-10 хвилин треба було 1 метр проходити, бо було треба розгребати ці гілки колючі, дріт, ходити через це все. Коли я спустився, бо там таке трохи підвищення було на дорогу, а я думав, що я вже знаходжуся на нашій вільній території, але до мене звернувся один жовнір російською, і я почав від нього швидко тікати. А той, мабуть, не відразу зорієнтувався, бо не встиг почати стріляти до мене, хоча побіг за мною. Коли я добіг до нашого солдата, що там був, я крикнув щось на кшталт «Зупиніть його». Потім пробіг далі до місця, де вже перевіряли документи. Може, це є трохи театрально, але насправді я відчував тоді те, що робив. Я впав на коліна, подякував Богові за своє визволення, поцілував українську землю. Я спочатку не вірю очам, що політв'язень, про якого ми писали ще півроку тому, що Юра зазнавав катувань в Сімферопольському СІЗО. Бачу цього Юру, в якого окривавлені і поранені руки, в якого одяг абсолютно брудний і порваний, але в якого є посмішка і розгублені очі. Юра приїхав до Львова, і з моменту втечі на сьогоднішній день пройшло 2 місяці. Ми цю прес-конференцію готували довго, бо для нас було важливо не тільки безпека Юри, а також безпека його батьків, які на той час залишались в окупованому Криму в місті Севастополі. ДНР tarafdarları Rusya ordusunun yardımı ile Ukrayna askerleri tarafına doğru hücum etmeye devam etti. Keçeleri Donetsk vilayetindeki Novoselovka koyu düşman ateşine uğradı. Ukrayna askerlerinin malumatına göre onların pozitsiyalarını DNR tarafdarları artilleriya tertibatı ile ateşten kaplaganlar. Yerli sakiller aytkanına göre koyu 1,5 yıl devamında ilk kere böyle hücumga uğragan. Neticede 2 Ukrayna askeri ağır yaralangan. Там она года 1,5, наверное, уже не была. Уже так привыкли, так тихо, спокойно было. А этот... Думали, утром уже ничего не соберем. Но все живы, все здоровы. Били безпосередньо по нашому військовому об'єкту, але переважна більшість снарядів влучила по спорудах, які ніякого відношення до війни не мають. Це громадянські садиби. Це сюди прямо на територію ферми прилітало? Конечно, конечно. Вот сюда прилетело. Это склад фуражного зерна. Крышу всю расщепила, местами повырывала. Сторожа уже обошли территорию, зашли в помещение смотреть за животными, и начался обстрел.
Путин кенеде Қырымға келмеге азырлана. Бұны РБК телеканалы өз менбарына эсаслана білдіре. Телеканалының малыматына көре Русия президенті Жума күні кележектір. Зияреті девамында о ерлі мемурларнен қонышы пақияр живарындаки Таврия генчлер лагеріні зиярет ете біле. Не Кремль, не де Қырымнан ишғалжы акиметі бұл зиярет бойынша да бір шей ачықламады. Сонки сефер Русия президенті ишғал олынған ярмадаға мартның 18-інде Кереч көпірінің құрылышына зиярет еткенде келген еді. Кереч сакинлері құралай атқан Кереч көпіріне алып баражақ ел лейқасынен мемнундай келлер. Оңа көре Кереч сакинлері шерде вокзал құрылмаған тарызда Кереч көпіріне қоланмақ ечон еді қойы районында құрылышы планлаштырылған вокзал ве автовокзалға барып көпірге көтерілмеге мечбур олажақлар. Мы видим, что идет развитие полным ходом Симферополя, Севастополя как федеральной единицы, Ялты, Феодосии, Судака, а Керчь остается под мостом. Керчи как будто нет, как будто ее и не видят. Дальнейшее развитие Керченского железнодорожного узла не представляется возможным. То есть все предприятия города, это локомотивное депо, это Керченское вагонное депо и станция пути, они все переходят на обслуживающее предприятие моста. Да, то есть эти предприятия прекращают свое существование. Ахмеджет Кезлев yolunda Кенеде Тамирлев ишлері башланды. Кеченлері япылған Тамирлев Русия стандартларына уймаған. Yolның базы қысымларында yol мейлі доғры япылмаған, базы ерлерде есе асфальт кереклік қалынлықта төшілмеген. Енді есе құруджы шіркетлері Тамирлев ишлеріні өз парасына кечірмеге мечбур. Yol кефиетсіз япылғаны ақтында айдапжылар да білдіре. Стыки, во-первых, чувствуется, едешь стыки. Во-вторых, не везде ровное покрытие. Не везде ровное покрытие. Где-то приходится чуть-чуть маневрировать. Поэтому будем надеяться, что исправят они это все. Конечно, ненормально, но что делать? Уже сделали так сделали. Видно, люди же есть ответственные, кто отвечает за эту дорогу. У них надо спрашивать, нормально, ненормально. Виновные уже некоторые наказаны. Министр транспорта у нас уже уволен. Начальник службы дорог уволен. Сейчас требуют снова, почему такое плохое качество, сложновато. А упущение именно там. Всегда говорил и говорю, что самый главный виновник – это заказчик, у которого в руках деньги и который сам набирает себе подрядчиков. Если он набрал плохих подрядчиков, это его вина. Украина баш прокуратурасы оғынде прокурорлар хабаржылықнен көреш бюросының детективлері ішіне тоқын мамасы талабынен наразылық акциясы кечірілді. Баш прокуратура бинасы оғынде тәхменен 200 активист топланды. Бел олғаны кебі бірқач күні белсі Украина баш прокуратура хадимлері набу хадимлеріні яқалап 12 саат девамында туттылар. Хабаржылыққа қаршы көреш бюросының бинасында есе тінту фоткерілген еді. Ми не хочемо, щоб політики тільки говорили англійською, щоб вони носили вишиванки, тому що цей балаганний маскарад, в принципі, запросто міг би, якби був розумніший, влаштувати Янукович. Ми просто хочемо, щоб політики перестали красти, щоб країна розвивалася нормально, щоб в ній було нормально в біса жити. Десятки людей, більше сотні загинуло на Майдані, тисячі на Донбасі. За що вони загинули? За що вони загинули, я хочу спитати цих багатших за банкірів, часто прокурорів, що сидять в цьому будинку. Насправді, подивіться, що зробило НАБУ лише за 6 місяців. В нас є кримінальні справи проти злочинців на вищих щаблях. В нас є можливість дійсно бачити, що є переслідування тих, хто зараз краде, не ті, хто крали вчора. А натомість ми бачимо, що їх катують, натомість ми бачимо, що порушуються кримінальні провадження. Наскільки мені відомо, і Служба безпеки України, і Генеральна прокуратура зараз займається тим, щоб порушувати кримінальні справи проти детективів антикорупційного бюро, проти керівників детективних підрозділів антикорупційного бюро за надуманими приводами. Я дуже прошу Луценка зупинитися, тому що знищуючи роботу чи не єдиного правоохоронного органу, до якого є довіра суспільства, він вбиває взагалі довіру суспільства до можливості змінити ситуацію законним способом. І він нестиме відповідальність
за наслідки своїх дій. Бразилияда өткөрүлгөн Олимпия ойынларында Украина спортчысы ilk алтын медальны казанды. Еңгіл атлет Олег Верняев брусьялар үстінде япқан межгулетінде біріншілікке наил oldu. Екінші жерде америкалы спортчы Тунч медальны есе рус спортчысы казанды. Верняевнің алтын медалі Украина жима тақымына 50-ші басамақтан 18-ші жерге көтерді. Даже не представляете, как у меня дергало. Я, во-первых, в 4 часа утра лег спать, я не мог заснуть. Во-вторых, я очень переживал, потому что как бы понимал, что могу золото взять. И эти мысли, они всегда, вы знаете, еще больше нагнетают. Плюс на разминке так не очень все получалось, а потом думаю, да, как будет, так будет, уже все равно медаль есть нормально. Бешулелер койдешлер корушуына кечірділер. Кой чоқтан берлі йоқ етілгенне бақмадан бешуйде доған бе, яшағанларының баллары Қырымға авдет олынғандан берлі бір вақытлары кой олған ерде топлашалар. Кой Ахмеджет ве Бақшысарай арасында Альма өзені янында ерлеші еді. Жен килларында койде тәхменен 250 қоранта ве 700 кіші яша екен. 1943 сенесі немселер, ерлі сакинлер партизанларға ярдым көстергені үшін койны бүтінле яққан. Сакинлер мейва, тұтын ве памуқ асырап, көмірде қаза екенлер. Сұргінліктен сон кой адыны Дровянка адына чевіргенлер. Чоққа бармадан кой бүтінле ғайып oldu. Организовываем эту встречу. Единственная цель – это помнить и знать своих предков, помнить и знать те места, где родились наши отцы, деды. Вот. Единственная цель, чтобы вот те люди, которые здесь родились, они встречались, делились опытом с молодыми, и молодежь продолжала ту память, которая здесь была. En yaxşı armutlar bizde olaydı, bizim köyde. Onun birinci ciyip Moskva'yı verirdiler. Kremel'ge. Stalin'in özüne verirdiler o armutların. Ben adlarını unuttum bunların. Son tütün asıraydılar. Tütünlerinde kokusu, ondayın kokulu tütünler bir yerde yok idi. Я получаю большой адреналин бодрости, какое-то чувство. И увидя вот свой коллектив, своих, как сказать, односельчан, у меня появляется как бы заряд бодрости на весь год. И я уже иду, как-то уже какой-то груз с меня упал, и я уже заново зажил. Вот что могу сказать. Мы хотим, как и о многих деревнях описано, написать книгу о нашей родной деревне Бишуй. Сейчас находится на стадии сбора материала. К сожалению, много пожилых людей с нами, к сожалению, их нет, и материалы собираем по крупицам. Мне хотелось бы, чтобы наши односельчане проявили большой интерес к этому, чтобы все охотно давали информацию. Чем будет больше информации достоверной, тем интереснее будет книга. Бұл саатқа hazırlanған соңки хаберлеріміз бұлардан ибарет еді. Дайма атерілі олыңыз 17:30-да чықажақ яйнымызда Украин тілі хаберлерінен София Абляеваны қаршыланыз. Мен сілерінен сіз сағылқлашам. Көрішкенже.